Здрасте. Доброго ранку всім, хто приєднався до ранкових курасанів. Можна сказати, перед останній ефір року. Хочеться висловити, хочеться сказати своїм колегам хороші слова. От насправді, три місяці в ефірі з вами, ви ж більш старші, можна сказати, ви ж старушки ранкових курасанів. Хочеться вам подякувати за те, що ви мене все ж таки прийняли. Не одразу. А кого не треба? От не треба Ліна, не одразу. Ліна, от би зразу Крапівні, треба ж було ж там, заходив і так, і так, і так, поки масаж не зробив камінням. Не полюбила. Що ти мене перед людьми оце? Друзі, дивний ранок. Юля Крапівіна ще жодного вірша не отримала на свою адресу на 0670. Там ще за вихідні просто можна вичитувати. Все, я замовкаю. Вона готує сніданок і просто... А що ми сьогодні булки будемо їсти? Ну, от, а що це ми будемо сьогодні булки їсти? А тобі ж не можна їсти булки. А будемо булки їсти. Ви будете, я буду знову їсти той йогурт, пити. Славік, де Славік? Ти хочеш сказати... Славік, де Славік? Славік зараз прийде. Ти хочеш сказати, що ти дотримуєшся Тимуром Мазановим прописаної тобі збалансованого харчу? Ну не все я можу прямо дотримуватись. От сусідам привезли свіжину. З'їла трошки? Ні, не з'їла. Сьогодні вранці тільки шматочок малесенький. Що у нас? У нас є естрагон. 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 Так. Естрагон. Щоб ви думали, в цьому в рецепті має бути лук-шалот, але... От який виріс, такий виріс. Це одна пелюстка шалота. От так. Це у нас петрушка і кріп, чесник. Потрібно його трішечки подрібнити. Ліна, будеш різати каперси, а голова нашого столу Славка... А ми сьогодні Славка... спеціально траву, стравочки готуємо страву. Це типу як рік коня? Ну, а як? Якось треба задобрювати, щоб нашу студію він залетів і вилетів вже тільки в кінці року. Мені ще припку якусь запекти, чи м'ясо. Запечемо, Ліна. На тобі, на ножичок. Так, я почему я буду різати? Так, давайте поки, значить, ми вирішуємо, хто на чому буде різати. Я вам розкажу новину нарешті. Друзі, китайцям. Ви ж знали, да, що їм не дозволяли, значить, народжувати другу дитину. Нарешті їм дозволили. І від того вони щасливі. Одна 25-річна, до речі, 25-річна дівчина сказала, що о, нарешті, нарешті я зможу завагітніти і народити якогось такого гарненького хлопчика, значить, з вузенькими оченятками. А може з широкими оченятками? Широкими, не думаю, що вийде. Вони все-таки їм віддадуть землю, яку обіцяв Віктор Федорович Янукович. В Ефіопії за народження другої дитини дають людям попити. А поїсти не дають? Зразу ж з народження. Гречку, там його і яйце. Ні, не дають. Так, на майбутнє втримає. Оце вся новина, яку ти підготувала, Ліна Горбач. Слухайте, це просто якби я підвожу до того, що в канун, значить, новорічних свят китайські вчені створили унікальних, так би мовити, хрюшок. Ніф-ніф, нуф-нуф, наф-наф. Да. Значить, вони зеленого відтінку і випромінюють колір в темноті. От бачите, які вчені. Не коника створили, а от такі хрюшки. При тому, що значить, вони світяться, тому що вони ввели в ембріони поросят. Розпочкати, я прочитаю. Флуоресцентичний протеїн із медуз. Так, тому тепер ці живі поросята світяться? Так. А як це? Ну, вони про... Вони будуть їх продавати чи ні? Ні, читати ми сьогодні не будемо за столом. У тебе он хліб є, його потрібно порізати. Ось так, ріж. Я хочу вам сказати інше. Друзі, наші сусіди-росіяни нарешті визначили кращого актора 2013 року. Хто б ви думали їм став? Ви не вгадаєте за жодних обставин. Кращий актор 2013 року у Росії. Панін, вже панін. Славік, не треба своїх кумирів робити кращими акторами. Інший відомий актор, можна сказати, популярний, єдиний актор на пострадянському просторі. Скажи вже. Ну як? Сергій Безруков. Хто б міг подумати? Я хочу вам сказати, ну справа в тому, що цього року були серйозні суперечки. Там близько 2000 людей опитувалося, і Сергій Безруков набрав всього лише 7%. 7% голосів. Були також в списку Максима Вєрін, здається, Машков, там, ну, і ще багато акторів, Міронов. Але вони, вибачте, програли. І навіть шлюб Міронова з Астаховим не допоміг. Зачекайте, не було цього шлюбу. Саме в цьому році, саме Безруков, да, у нього була величезна кількість різних образів. У Безрукова була кілька? Да. Дуже багато. Ти його хоча б чистиш. Ну от він переміг, бачите, тримає популярність. Молодець, дуже гарно. Ви знаєте, хто дійсно тримає популярність в порівнянні з усіма акторами і з усіма іншими персонами, так це Папа Римський. Тому що журнал Esquire нагородив його дуже оригінальним терміном, дуже оригінальним званням, як для святої людини. Валера, я слухаю. Його визнали найбільш стильним мужчиною 2013 року. Найбільш стильним?
Так. А в чому це в нього ряса якась була від кутюр чи що? Значить, це в одязі стиль чи просто стиль, якби як людина? Стиль саме одягу. І вони зазначають, що папа вкладає в свій одяг дуже багато сенсу. При цьому при цьому багатим міховим накидкам і розкошним украшенням Франциск предпочитає більш лаконічні речі. Поліетиленові пакети, так? Що ще, Славик? Які поліетиленові пакети? Ні? Ну так читай, що він прочитав. Нема більше, все, його оці, що носить Папа Римський? Валера, ти знаєш, таке питання зараз задаєш, як мала дитина. Папа Римський носить дуже такі сурові туніки білого кольору. Прямо такі сурові, ну не дивишся. Вони абсолютно консервативні, вони консервативні, сурові, ну такі стримані сурові туніки. Слава, все. Мова йде не про це. Ти знаєш, що Папа що? Римський, коли на Рим спускаються сутінки, він виходить. От, і не любить подорожувати дітей вулицями міста. Ти знаєш це? І він же гроші ж не може піти в туніці, розумієш, подорожувати. Чому не може? Він перевдягається. Чому? Щоб його не пізнали. Він ходить по ночлежках, да, допомагає жебракам, дає їм гроші. А якщо він прийде як Папа Римський, всі кажуть, всі почнуть фотосесію з ним влаштовувати. Так, Валера, справа в тому, як коли він перевдягається і ходить так, ніхто ж не знає, що це Папа Римський. Як можна так визначити, правильно, стильний він чи не стильний? Ніхто не знає, як він вдягається. А от саме йдеться мова про його одяг як папи. Слухайте, я не згодний. Не знаю, чи по одягу, чи не по одягу, але не впізнали. Зараз поки що проблема для всіх українців, особливо для чоловіків, тому що вони не знають, яка Віагра і чия ця Віагра. Тому що є, як відомо, Віагра Меладзе і є Віагра Костюка. Ми на увазі Віагра. Ну, Віагра. Ні, Віагра. Не таблетки, а Віагра – саме от музична група. Ні, так таблетки – Віагра, а група – Віагра. А називають Віагра групу, щоб ви знали. Новину я прочитала на порталі для жінок, для справжніх жінок, Івона Вігнернет. Справа в тому, що гурт «Віагра» Дмитра Костюка мала б виступити в одному з одеських клубів. Угу. Замовники відмінили концерт, тому що переплутали гурти. Як переплутали? Ну, як повідомляє один із порталів, на Новий рік на Думській площі мала б виступити група «Віагра». Дівчата вже навіть отримали запрошення. Але виявляється, що їх просто-напросто переплутали. Вели, ось скажіть, вели перемови із Віагрою, хотіли Віагру від Меладзе, а по факту вели розмову із Віагрою Костюка. Я хочу тобі сказати, ну так не важливо, головне, що Костюк заробив трошки. Вони ж передоплату беруть серйозно дуже, відсотків 50, напевно. 40, здається. 45, ну от яка різниця? А передоплата не повертається, ти знаєш? Та ну яка мені різниця, що хто там буде, Костюк, що в накладі колись був, чи факт що? Факт то був, тому що, власне кажучи, тепер кожному по Віагрі. Ніхто не залишиться без Віагри, як перед Новим роком, дуже хороша акція. Так, Валера, ні, відмінили справу, тому що концерт не захотіли Віагру. Концерт відмінили. Віагру не захотіли Костюка, захотіли Меладзе. Ну, от десь до іншого. А з ними не думали. Знаєш, що ти прикрасила в гурт Віагра? Ні. От для мене Віагра вмерла з уходом Наді Грановської. Чесно вам скажу. От я... Чому? А що було в ній такий, чого не вистачає тепер? Ну, те, що в Юлі є зараз, от, а ви мені здається, в Юлі ще трошечки треба більше до Грановської, трошечки ще от зробити крок один вперед. Більше, ніж у Юлі. Тому що більше? Ти маєш на увазі харизма. А що ви зараз робите? Вигляд, кожен підійшов, взяв... Взяв, дізнався, що там у Грановської, що там у мене. Грановська, ну, знаєте, набагато краще, коли воно... Ти здоровий, от плен. Вона бігати не може, а я ще як. Валера, скажи мені, ти як справжній чоловік, замовив би собі гурт Віагра на корпоратив? Валера, взагалі так вважаю, що на цьому треба заощаджувати. На це чому? На корпоративі так чи на Віагрі? Я люблю на замовити гурт «Пісенька». Виходять три жінки, три пісенька. Приходять три жіночки таких під 60 років. Я тобі хочу сказати, що жодна Віагра, Славик, так не заспіває. От чесно тобі скажу. Вони і секс видають, мається на увазі, випромінюють. Та, не випромінюють. Так, заведуть кого хочеш, як то кажуть, обкрутять, обдадуть піснями, сплакати змусять і уходять. А що? А ті тілодвіження всі оці знаєш віагрівські, так? Не знаю, одне, Валера, Славик, не вмію. Одне й те саме, я тобі хочу сказати, подивися, так? Так. Міняються обличчя і крові з молоком не вистачає. Це Валера зробив висновок після корпоративу, коли наші прибиральниці теж постали в образі українок абсолютно з хустками. Ні. Абсолютно. І запалили, і заспівали українську пісню. Я хочу вам розповісти новину. Ви знаєте про автівки? Ви знаєте, що в Києві за останні 11 місяців цього року вкрали, викрали більше 500 машин. 500 машин. А що викрадають більше? Викрадають більше, вгадайте. Які машини викрадають найбільше? Шановні глядачі, пишіть. Ланоси, то стоїть. Розумниця, ланоси.
більше. Лануси і ще ладень. Друзі, ладно, насправді лануси там мають проблеми з замками, як проблеми з замочками. Так? Хто не поставив сигналізацію, звичайно, там відкрити немає проблем. І ще викрадають японські автівки. Лануси японські. Зрозуміло, ланусів багато, розбирають на запчастини, продають потім. А японські автівки, чому? Запчастини на них теж дорогі. Їх потрібно певний час іноді чекати навіть. А так, японську машинку ти взяв, раз розібрав і маєш певний зиск. П'ята частина злочинів лише відкрита. Бачите, як плідно працює міліція. Там 100 з чимось, 500 крадіжок. Слухайте. Уявляєте, молодці. Ну, молодці міліціонери. Дуже. І побудувати. Будете потрібно. В Дніпропетровську, не сідайте на 107-й маршрут. Це я вам говорю, заявляю відповідально, тому що моя подруга була розведена у 107-му маршруті. Зараз там, ні, там реально зараз працює яка система. Ти заходиш в переповнену маршрутку, а як правило в Дніпропетровську переїхати із лівого берега на правий, у нас завжди 100% забита. Тобі говорять, ти мене чимось вимастив. Ну, наприклад, вона говорила, Катерина, що вона по типу вимастила когось зубною пастою. Вона каже, як я могла на своїх сідницях залишити зубну пасту. Коротше, в цей час тобі тітонька якась говорить, тітонька. На, сонечко, серветочку, витри. Поки ця Катерина моя, добра душа, із своїм четвертим айфоном терла собі сідниці, витирала ж, думала, що там замастила всіх. Їй витягнули айфон. Але що найцікавіше, я, каже, сідаю вже, коли звільнилася. Ні, в сумці. Вона кинула цей айфон в сумку. І не закрила, як завжди, шерепи жінки. Вона почала ж витирати сідницю. Вже потім, як звільнилася повністю маршрутка, вона сидить, а одні хлопці один одному говорять, ти бачив, що сталося? От мені в цьому випадку ще найбільше подобається позиція наших тих, хто сидить поряд. Вони бачили, як неї витягували цей айфон, а вона не знала. І коли вона знову ж таки звернулася до міліції, заходить старший якийсь там відділку і говорить, а ти знаєш, що у нас робиться на 107-му маршруті? І стоїть регоче, і не знає, що Катерина прийшла із цієї 107-ї маршрутки і реве, бо в неї забрали подарований айфон. Каже, ви хоч розкриваєте? Ну, каже, як вийде, то вийде. Це не та Катерина, яка 10 штук індусу віддала. Ні, я вам хочу сказати, я колись їхав в метро на станції метро Театральна на переході в Київ і бачу, залазять в гаманець. Причому бачу за 3 людини від мене. А я був з такою довгою парасолькою. Там, ну, один працює, двоє прикривають. Я по горбу так, як дав просто, ну знаєш, ну, і все. І вони так раз снігнулися, тик-тик-тик-тик, і побігли. Для них це був шок, несподіванка. Ніхто не кричав просто по голові, як удар Бога з неба. Бу-бу. А тому що нас бояться, ти бачите, які люди у нас українці? Бояться навіть це сказати, що дійсно, я бачу, що там ти витягуєш з кишені там якісь гаманець. Я вважаю, що українці 2013 року, ми з вами також почали боятися менше. І це наше велике досягнення. Друзі, про досягнення українців і не тільки, всього світу ми будемо говорити впродовж нашої програми. Пишіть нам про свої досягнення, пишіть про досягнення своїх близьких. Пишіть нам про наші курасанівські поразки, можливо. Поразки, ти так сказав по театральному. Поразки, а не поразка. Ти поразка. Поразка це знаєш, як у Пушкіна поразка була. Друзі, а зараз гурт Крюгер, зараз захоче заграти нам вокаліст Сергій Мельник, барабани Євген Бордан, гітара Олексій Григорів. Ваші оплески. Тільки барабанів знаєш немає. Молодець. Хлопці, співайте, будь ласка. Чо, можна вже, да? Можна. Здрасте, у нас без барабанів сьогодні так получилось. Нічого страшного, так ми ж маємо оголосити весь склад. Ты говоришь мне, что я какой-то маньяк, что ты не можешь меня разгадать никак. Ты говоришь, что не понимаешь всех моих тонкостей, что типа я пропитан ядом до самих костей. Но, детка, я не маньяк, я не маньяк, я просто люблю тебя сильно так, я просто люблю тебя сильно, детка, я не маньяк, я не маньяк. Я просто люблю тебя сильно так, я просто люблю тебя сильно. Ты говоришь, что я
похитил твой покой. Что у тебя мурашки, когда слышишь голос мой? Ты говоришь, что я, наверное, полный псих. Просто пойми меня, люблю тебя больше других. Детка, я не маньяк. Я не маньяк. Я просто люблю тебя сильно так. Я просто люблю тебя сильно, детка, я не маньяк. Я не маньяк. Я просто люблю тебя сильно так. Я просто люблю тебя сильно, детка. Фредді Крюгер надихає. Звідки такі пісні? Я вас не слышу. Звідки такі пісні? Невже вас надихає Фредді Крюгер? Запитала Ліна Горбач. Да, сьогодні на самом деле 7 утра. Вот. И Фредди Крюгер, он на самом деле очень вдохновляет, потому что если вы посмотрите все фильмы, все 7 частей этого фильма, то вы просто поймете, что там настолько большая ирония и настолько большой сарказм вообще всего-всего-всего, что вы просто поймете, откуда это название и откуда эта песня. Найбільше досягнення гурту «Крюгер» за 2013 рік? Разогрев «Мумитроля». Мы недавно были в туре с группой «Мумитроль». Это было 4 или 5 городов, я не помню. 4. Украинский тур «Мумитроль». Да, украинский тур. Это было 4 города, да. Донецк, Луганск, Харьков, Киев. Харьков, Киев, да. Вот, это... Для молодой группы это было бы очень хорошо. Сколько років вашей группе, гурту? Мы с сентября месяца. Тільки зібралися? Вас відбирав особисто Лагутенко вашу музыку? Нет, не совсем так. Мы очень молодая, наивная группа. И вы заходили с іншого боку. Ну просто Лагутенко просто из-за того, что мы очень как-то... В общем, расскажу. Мы сняли клип недавно, который снимал нам, в принципе, Виктор Скуратовский. Угу. Вот. И мы так невзначай отослали директору группы «Мумитроль» и, в принципе, группе «Мумитроль» этот ролик. Они посмотрели и сказали: ребята, а что бы вам не сыграть с нами в туре? Концерт. Проект. Концерт. Да, да, да. Вот. А потом то есть тут... как-то вот так. Сподобалось и пішло. Да. Друзі, гурт... Є якась матерія, яка вас надихає? Матерія. Главная матерія – это вы. Курасани чи дівчата? Дівчата. Дівчата. Жінки, можливо, теж? Вам брюнетки подобаються чи білявки? Брюнетки. Красиві. Брюнетки? Ну, якщо когось надихають білявки, вона там теж сидить, вона багато чого знає. Можливо, у вас пригости сидить. Гурт «Крюгер» з ранкових Курасана. Хлопці, успіхів вам 2014 року. Дякую. Спасибо. Так, давай, Юлечка, вже майже готова. Готова чи вже майже готова? Ну, як то кажуть, якби тут був ще і лук, цибуля, шалот, та ще... І риба кашалот. Знаєш, Юля, я побоявся зранку пхати в сніданок часник. Побоявся, от правда. Багато зустрічей, багато якихось робот і так далі. Ти розумієш, аби не шокувати бізнес-партнерів, так би мовити, часник хай залишиться вдома. Бачу, я тебе провокувала, а ти не піддаєшся на провокації. Молодець, тому що тебе навчили, як на них не піддаватися. Ось це, щоб ви розуміли, масло по-прованськи. Це масло по-прованськи. Друзі, кожен з вас може приготувати цю неймовірну страву. Давай нагадаємо, що входить в масло по-прованськи? Зараз ми, ну, бачиш, рецепт закритий, тепер спробуй згадай. Що тут було? Тут були каперси, тут був естрагон, а я хочу... Ні, Валяна, памперси залишились в тебе вдома. Тобі особливий залишили. Тут ще є кріп, є петрушка. Зелена цибуля. Є цибуля. Був би, якби був би, то часник тут теж би був би. А так немає. Масло вершкове, все це ми перемішуємо, додаємо туди перчику чорного і все. Масло по-крапіванське. Кожен з вас зможе приготувати його у себе вдома. Надзвичайно смачно, правда, Валера? Я тобі хочу сказати, що це дуже смачно. А Валера зараз буде гризти ще й часник. Але часника не вистачає.
Валера, на що ти це робиш? Слухай, Валера, там же ж є страгон. Тепер ти будеш спати нормально. Ви знаєте, я на вас неймовірно ображений, все. Я хочу сказати. А неймовірно чому? Ображений. Може, ти вийдеш? Тому що Валера сьогодні заспівав дві своїх пісні, які не передбачалися по сценарію. А мені не дали доробити огляд преси, тому що я не розказав про найголовніше. Про журналі «Кореспондент» є так зване фото тижня. Тому ти зараз, якщо у тебе Валера забрав, ти у мене забираєш. Забираю у тебе, Юрі. Мені потрібно буде ще на чомусь. По принципу меншовартості. Ясно тобі? Так от, ось є така фотографія в журналі «Кореспондент». Я знаю, про що мені відомо. Зображує... Я так, почекай, Валера. Я вгадаю. На ній... Не треба вгадувати, я знаю, що ну, ти знаєш. Ти вчасник. На ній зображені протести в Центральноафриканській Республіці. І під час цих протестних акцій жінки оголили свої груди. Славік, не треба ніяких навіщо вони це зробили? Навіщо? Тому що за африканськими традиціями саме оголені груди в чиюсь сторону означають прокляття. А ти зараз дивишся на Юлю, хочеш, щоб вона зараз оголила свої груди чи що? Я хочу сказати нашим глядачам, люди нам часто пишуть, Я не можу таким способом проклинати людей. Але багато разів нам писали, пам'ятаєте, люди свої проклини. Так от, люди, якщо ви все-таки хочете це зробити, покажіть нам будь ласка, надсилайте нам свої африканські проклюни, і ми покажемо їх на всю країну у рубриці «Було стало». А давайте нову традицію заведемо. Ну, насправді, Славі, інформація недостовірна. Всі знають з клубу кінопутешественників, з інших програм про подорожі, що африканські жінки взагалі не користуються бюстгальтерами. От, і то що виходить, що вони... Ну що? Ні. Вони завжди з оголеними грудьми. Валера, це ті, що в племенах живуть. Але ж ті, що живуть там реально, є нормальні великі міста. От якраз ти зараз не правий. От до певного часу, коли не було там туристів, вони ходили всі роздягнені. Потім потік туристів приїхав, вони вирішили одягнутися, але тепер роздягаються, Валера, щоб ти розумів, за гроші. І вони все. Фактично своїми годувальницями кажуть теперішній владі, ідіть. Я вам розкажу. Банду геть. У них дизайнер, який називається, якого звати Марандан. Марандан, він робить для них спеціальні купальники для дівчат і для хлопців. Це правда. Марандан його звати. І тому вони ходять, раз не оголені, відкриваються всі частини оголення, а нам вже закривають. Я зрозумів, що щоранку Юля Крапівна, коли я заходжу в гримерку, мене проклинають. Вона повертається до мене і насилає на мене прокльони. Вона робить так. Вона робить так, знаєш, вона Юля на мене. Банду геть! Банду геть! Господи, прости їх грішних. Вони ж навіть не знають, що говорять. Нічого. Гріхи я вам прощаю. А зараз розкажу історію про Барі Алібасова. Що, є ще історії про нього? Ну, є. Він все-таки намагається, щоб про нього згадували. Сьогодні ми згадаємо його в ранкових курасанах. Для нього це велика почесть. Отже, Барі Алібасов сказав, що? Що він, йому вже 58 років, і він... Зробив висновок, що затримався на цьому світі. Затримався. Як і пише. Адже за статистикою, середній вік чоловічої смертності в Росії 58. А, ні, вибачте, 58 – це саме середній вік чоловічої смертності, а Барі Алібасову вже 66. Тому він вирішив написати заповіт. Не знаю, чи це буде в формі Шевченка, як умру, то поховайте. Але у нього, щоб ви розуміли, 10 мільйонів доларів. А лишати немає кому. Славік Соломка. Що я? Перший відписався в цьому пості на Фейсбук. А це блог? Це блог чи Фейсбук? Ні, це в Фейсбуці. Це Фейсбук. І Славік лайкни. Лайкни і сказав свій номер телефону, якщо що, і свої банківські реквізити. Це я лайкнув. А що ні? Я просто, ти лайкнути. Ні, прекрасно, я не знав про це. Дуже дякую, що ти мені про це повідомила. Так там же Славік Соломка. Якщо мені надійде раптом заповіт, я хоч буду знати, звідки це взялося. Дякую, що ти мені повідомила. Це ж неймовірно. Так він під кожним таким заповітом відписується. Друзі, не забувайте відписуватись під нашими заповітами на номер 067-215-6666. Щось сьогодні дуже мало. Щось ні у кого немає сил. Або залишайте нам свої заповіти. Хто вас дратує? У кого з рота тхне часником? Пишіть нам про це на сторінці в Фейсбук. Не соромтесь. У кого тхне? Часник стоїть. Друзі, це ранкові курасани. Найкраще ранкове шоу України. Сьогодні наш передостанній, окрайній ефір. Передокрайній. Завтра буде, до речі, друзі, неймовірний ефір. Завтра до нас гості завітають Сальвадор Далі, Коко Шанель. Правда, Валіра? Ні. Що ти мелиш? Не вся психлікарня. Обов'язково. Звідки ти це взяв, дійсно? Друзі, ми зробимо невеличку паузу. Це сон.